Всім доброго дня. Відгружаємо Шефенга 244-го ЦЛ. Люди приїхали, побачили і зразу замовили. Трактор на широкій резині з хорошим кліренсом. Передні 7,5 на 16, задні 11,2 на 24. Потужний трактор. До трактора зразу замовили плуг 2 по 20 буметовський. Їде на Хуський район. Ми вітаємо нашого клієнта з покупкою. Хай служить вірою і правдою. Гарантія на даний трактор 2 роки. Доставка безкоштовна. Хто кого цікавить, звертайтеся. Компанія Мінігро Мукачево. Вулиця Берівська, Бічна, 1А. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі, до нових відео.